чого звертаєш ти до мене чудово очі часні сумні. Немов кінець до нас туди, чому стати воїнем мій? Яке люди, яке страждання, яке несповнене бажання на неї, мов зарево червоне, займається знову тоне у тмі. Чого являєшся мені у сні? Вже ти те мною зілкувала, моє те серце надивала, з нього визвала у мені отірядання воно сні, пісні. Вже ти мене ти знать не знаєш, йдеш по вулиці, знаєш. Виклонуся, навіть не зевнеш і головою не кивнеш. Хоч знаєш, знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе без тями, як мучу довгими ночами, як літав вже за літами. Сивий біл, сивий жал, свої пісні у серці здавлю на дні. О, ні, я блайся з року мені, хоч пісні. Де житті мені, піски у житті не житті. Чувайте серце до чуботи, не наче пена у болоті, марніє, в'яні, зазіга. Хоч пісні на ветрі поживає, хоч жалу жалі віде грає. Поліцьке віно відеа, і того дєва золотого, частя молодого, бажаного, страшного того гріха. Браво!